На території Почаївської лаври створюють релігійну організацію Православної церкви України. Що про це кажуть прихожани лаври? Тернопільський суд розглянув справу жительки Почаєва, яку підозрюють в тому, що вона поширювала пропагандистські пости у Фейсбуці. Побратими тернопільського журналіста Віталія Дереха хочуть, щоб йому посмертно присвоїли звання Героя України. На території Почаївської лаври створюють релігійну організацію Православної церкви України. Це буде монастир під назвою Свято-Успенська Почаївська лавра у складі Тернопільської єпархії, каже митрополит Тернопільський Кременецький Нестор. За його словами, це рішення ухвалив Синод ПЦУ. Відповідні документи подають у Державну службу України з етнополітики та свободи совісті. Розповідає, роблять це, аби Почаївську лавру передати в користування ПЦУ, як і Києво-Печерську лавру. Це не означає, що відразу ж після цього рішення всі приміщення монастиря Свято-Успенська Почаївська лавра перейдуть з Московського патріархату Православної церкви України. Але це рішення означає, що ми декларуємо на те, що ми в цьому процесі приймаємо участь, і ми не просто чекаємо, коли нам запропонують щось, але ми готові вже зараз починати процес оформлення документів. Відповідно до рішення Синоду, митрополит Нестор відтепер священно-архімандрит Почаївської лаври. Всі монастирі, які знаходяться на території єпархії, напряму підпорядковуються місцевому єпископу, і відповідно він є ніби настоятелем всіх монастирів або священно-архімандритом всіх монастирів. Поняття священно-архімандрита не означає, що я безпосередньо буду знаходитись постійно в лаврі, навіть коли буде лавра передана нам, там буде знаходитись намісник, який буде звершувати безпосереднє керування монастирем. За словами митрополита, очікують, що їхні документи розглянуть протягом місяця. У разі, якщо Почаївську лавру згодом передадуть у користування Православній церкві України, каже. Я очікую, що велика частина братії залишиться навіть тоді, коли ті, хто проросійські, будуть з Почаївської лаври виселені. Згідно з договором оренди, Почаївська лавра має перебувати в користуванні УПЦ МП до 2052 року. До її комплексу входить 18 споруд. Ми побували на пізній літургії в Свято-Успенському соборі лаври. У після богослужіння поспілкувалися із вірянами, аби дізнатися, як вони ставляться до реєстрації ПЦУ тут. Ксенія розповідає, відвідує лавру 3 роки. Якщо тут служитимуть священники Православної церкви України, приходити сюди не буде. Ні, не готова сюди приходити. На запитання, як ставиться до того, що Українська Православна церква пов'язана з Росією, відповідає. Якби більше вникнути в документи, то слово «Росія» – це зараз просто, ну, як слово, яке до якої негативно відноситься в зв'язку з даними обставинами, з війною. Ну, взагалі, яка Росія, як лавра, яка відношення має до Росії? Мені кажеться, ніякого. Прихожанин Андрій приїжджає до лаври з Волинської області. Каже, в те, що лавру можуть передати в користування іншій церкві, не вірить. Не заберуть. Хочуть попробувати з Богом повоювати, пожалуйста. Але для себе погано будуть робити. Закінчить теж погано. Це історія показала. Це не я кажу, це історія просто показала, що не треба цього робити. Просто-напросто. А переходити хтось кудись, я не можу зрозуміти, чого от напали на православ'я. Що бракує людям? А як ставитися до можливості співіснування церков на території? Кого не буде. А чому? То все Господнє. Це все Господнє. Православна церква України, греко-католики теж можуть тут молитися чи ні? Ну, у вас є свій будинок свій? Вдома є? Я можу у вас жити? До храму сьогодні прийшла і Валентина. Я привикла то все сюди, а по-українськи мені перевчатися. Я вже не можу, мені 77 років, куди мені вже? Скільки я ще проживу? Скоро вмирати, доця, я не знаю. А що хочуть з цієї лаври зробити? Українську чи що? Сюди хочуть зайти Православна церква України, можливо, також греко-католики. Чи готові ви молитися в Православній церкві? То як будете? Буду молитися. Священники, яких ми зустріли на території лаври, спілкуватися з нами не захотіли. Мати, що ви з вами говорити? Чи розглядаєте можливість співіснування тут з різними іншими церквами? Я не відселяв.
Також ми намагалися зв'язатися з адміністрацією Почаївської лаври, коментарів наразі не отримали. Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук неодноразово казав, що їхні представники також хочуть мати право на служіння у Почаївській лаврі. Про можливу передачу Почаївської лаври ПЦУ представники УГКЦ кажуть так. Ми є за те, щоб держава повернула собі ці, значить, пам'ятки, які мають величезне культурне значення для цілого українського народу, оскільки ми маємо приналежність до Почаївської лаври, тому що певний період історії її, і найяскравіший, без перебільшення, період історії, власне, припадає на греко-католицький період, власне, ми би хотіли мати доступ до цієї святині. Доступ означає не одноосібне володіння, тобто, але щоб держава забезпечила доступ нашим вірним до цієї культурної спадщини. Митрополит Нестор можливість користування Почаївською лаврою греко-католицькою церквою коментує так. Моя особиста позиція, що Почаївська лавра повинна стати такою ж загальною святинею, як, наприклад, знайома всім Зарваниця. Тобто вона належить греко-католицькій церкві, але коли православні священники з парафіянами приїжджають як паломники, вони мають право там молитися. Богдана Савицька, Лілія Лобор, Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопільщина. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося слухання у справі 50-річної жительки Почаєва Ольги Ткачук, яку звинувачують у виправдованні агресії Російської Федерації та колабораційній діяльності, розповів прокурор Тарас Ребезант. Каже, йдеться про дві статті Кримінального кодексу України. Вона здійснювала виправдовування агресії Російської Федерації через засоби масової інформації, тому саме її дії кваліфіковано за частиною 3 статті 436.2 Кримінального кодексу України, а також здійснювала колабораційну діяльність, яка і передбачена диспозицією статті 101.1 частини 1 Кримінального кодексу України. Перед допитом жінка попросила можливість зачитати своє звернення. Вважаю звинувачення висунути проти мене прокуратурою голослівними. Відеоролики я перепоширювала, не маючи злого умислу і якоїсь корисливої мети не переслідувала. А думаю, що Україна – демократична держава і кожен її громадянин має мати доступ до різної інформації, аби створити свою власну думку. Я не є експертом, і мій рядків читати не вмію, тому в даних матеріалів якоїсь пропаганди чи закликів я не побачила. Під час допиту Ольга Ткачук підтвердила, що сторінка, з якої поширювала пропагандистські матеріали, належить її чоловіку і підписана його іменем Олег Мензій. Створена вона близько 3 років тому, але сам чоловік нею не користувався. Зараз ця сторінка закрита для загального доступу. А яка мета була перепоширення цих інформацій? Для обговорення, для спілкування. З ким? В основному з друзями, друзями. Мережі Фейсбук? 131 аж цілий. Але в основному спілкування відбувалося на сторінці Почаєва. Ворога потрібно вигнати, а більш нічому, моя думка, не змінилася. Частина постів, поширених від імені Олега Мензія в місцевій групі Почаєва, де більше 18 тисяч підписників, видалена. Ті, що залишилися переважно російською мовою. Під час допиту жінка сказала, що свою провину не визнає. Наступне слухання у справі має відбутися 27 квітня. Санкції по тих статтях, в яких обвинувачується Ткачук Ольга Семенівна, необхідно зазначити, що стаття 101.1 частина 1 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення права займати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 15 років. Санкції статті 436.2 частина 3 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років з конфіскацією майна. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Автор петиції про присвоєння тернополянину Віталію Дереху звання Героя України – боєць Едуард Ростковський з позивним «Барт». На сайті президента України він зареєстрував її 21 березня. Наразі петиція набрала майже 3 тисячі голосів із 25 тисяч необхідних. Військовий розповідає, з Віталієм познайомився у квітні минулого року в Костянтинівці. Потім разом воювали на Луганщині – в селах Новозванівка, Троїцьке та Калинове-Борщувате. Він був яскравим прикладом самопожертви та відданості країні, оскільки він ніколи не хизувався своїми здобутками. Людина, яка була готова віддати
все, аби виконати бойове завдання. Побратим Віталія, військовослужбовець з позивним МАК, каже, підтримує таку петицію. На тій ділянці, коли він загинув, він до цього врятував життя своїх побратимів, котрі знаходилися поруч і котрих розбирала БМП супротивника. Їх було в бліндажі 9, двоє 200-х і 7 300-х. Якби не Дерех і його розрахунок, котрий знищив цю БМП, то там би були всі 200-ті. Разом з Віталієм воював і боєць з позивним «Ліпа». Був чудовим командиром, виконував бойові завдання. Він достоїн цього ордена в будь-якому випадку. Спогадами про Віталія Дереха поділився військовослужбовець з позивним «Мажор». Жадав якнайшвидше вигнати окупанта з нашої землі. Людина такого характеру залишає слід на душі у кожного. Віталій Дерех – журналіст, пластун, був учасником Революції Гідності, рятував поранених на Інститутській. З початком російсько-української війни пішов добровольцем у батальйон «Айдар». Воював до липня 2015 року. Через рік отримав орден за мужність 3-го ступеня. Під час повномасштабної війни повернувся на фронт. Був командиром протитанкового відділення бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Загинув 28 травня 2022 року біля Попасної на Луганщині внаслідок авіаційного удару військ РФ. Бійцю було 34 роки. Він знищив не одну ворожу техніку і окупанта, тому він має отримати цю нагороду, за що ми всі боремося. Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль. 25-річний Валерій Гинда у Збройних силах України від вересня. Військовий був навідником механізованого батальйону «Вовки да Вінчі», брав участь у боях на передовій у Донецькій області, розповів заступник командира батальйону Сергій Шпотюк. Він загинув так само, як і його комбат, герой України Дмитро Коцубайло, в бою під час виконання службового обов'язку. Друг Аладін був надійним товаришем. Він був представником цієї свідомої молоді, яка хотіла змінити нашу країну на краще. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи. Валерій Гинда належав до молодіжного руху «Гонор», розповів його побратим із позивним «Норман». Для нас він був дуже особливий, дуже його сильно любили. Він був дійсно душа компанії, дуже щира людина. Оця людина, він завжди був готовий прийти на допомогу в будь-який момент. Ну, крім того, він до якоїсь справи він не брався, він завжди знав, що з нею зробити. Дуже толкова людина був. Найвеселіший з нас всіх. Поховали Валерія Гинду на Алеї Героїв Миколанецького кладовища. У нього залишилися батьки. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянка Дарся Веретюк ініціювала збір вживаних мобільних телефонів на потреби ЗСУ. Приносити їй гаджети вона попросила на своїй сторінці у Фейсбуці. Збір ми організовуємо для того, аби московитам робити гарні феєричні шоу. Яскраві. Цей задум дуже простий, він обумовлений тим, що кнопки детонації, які є на офіційному озброєнні, іноді не мають такого функціоналу, який дозволяють мати старі мобільні телефони. Тобто вони працюють будь-де, де є мережа, тобто ти не прив'язаний до якоїсь кількості метражу дроту до кнопки детонації, а можеш знаходитись на будь-якій відстані, з якої спостерігаєш свято. Дарця Веретюк каже, такі мобільні телефони – цінний ресурс для захисників. Вони можуть бути зі стертою клавіатурою чи побитим екраном, головне, аби були справні, розповідає жінка. За її словами, вже передали декілька ящиків таких відпрацьованих апаратів. Можуть бути червоні, рожеві, салатові, з сердечками, в чехлах з ейфеловою вежею, мені дуже сподобалось, минулого разу продали. Вони мають робочі, вони мають приймати сигнал вхідного дзвінка, і в них має бути робочий динамік, аби цей сигнал вхідного дзвінка був гучним, ну, тобто звуковим. Не на вібро. Приносити мобільні телефони можна в Тернополі за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 12. Також у дописі Дарці Веретюк вказані адреси, куди можна приносити мобільні в інших містах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.